поверталася з навчання додому і помітила крадія. Я йшла на електричку їхати додому, і бачу, з магазину вибігає невідомий чоловік, у нього в руках предмет схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, який відповідає за сигналізацію. Дівчина не розгубилася і затримала грабіжника. Я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину. І співробітник магазину мені в цьому допоміг. Ганна Чернєцова – студентка університету внутрішніх справ. Дівчина навчається на четвертому курсі. Викладачі кажуть, пишається її вчинком. Так би забрали, продавцю було б дуже неприємно. Він би, мабуть, відшкодовував би це від себе. А вона так зробила добре його сім'ї, так скажемо. Викладач наголошує, важливо допомагати іншим. І не менш важливо бути підготовленим. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очима, то ви виконуєте те чи інше вправу чи прийоми. Завідувач кафедри спеціальної підготовки розповідає, таких випадків багато. І курсант, незалежно у формі чи ні, має зупинити порушника. Було декілька ситуацій. Я пам'ятаю, що і курсанти затримували за допомогою підручних засобів правопорушника. Зараз курсант четвертого курсу саме затримав завдяки прийому рукопашного бою. Ну, тобто випадки бувають, їх багато, але ми не встигаємо всі випадки ці показувати на телебаченні, тому що їх забагато. Та варто пам'ятати, що правоохоронці мають спеціальну підготовку, юридичні підстави та досвід. Якщо ви не впевнені у своїх силах, фахівці радять не наражатися на небезпеку. Наталія Богиня, Андрій Незнаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».